Парамедик та екстрений медичний технік. Таким складом з 1 січня 2025 року будуть працювати лікарі швидкої допомоги. Наразі команда складається з лікаря, фельдшера та водія. А от з 2025 року кваліфікованих лікарів з екстрених бригад приберуть зовсім. Замість них залишаться парамедики. До того ж, водіїв швидких перетворять на екстрених техніків. Це означає, що вони мають оволодіти навичками невідкладної допомоги майже на одному рівні з лікарями. А от парамедик повинен мати водійське посвідчення, аби в разі чого бути в змозі сісти за кермо самостійно. На перекваліфікацію водіїв та лікарів дають 5 років. Та у обласному центрі екстреної медичної допомоги впевнені, цього терміну не вистачить. До того ж, вважають це марною справою. Ми не бачимо в цьому практично сенсу. Ми вважаємо, що треба донавчити, перенавчити новітнім протоколам, новітнім навичкам, допрацювати до автоматизму надання екстреної медичної допомоги там, де потребується рятування життя. Невдоволені майбутніми змінами і лікарі швидкої допомоги. Валерій віддав цій роботі чимало років життя. Каже, останнім часом невідкладна медицина працює злагоджено. Боїться, якщо зараз зламати встановлену роботу, збій може дати вся система. До того ж, чоловіка турбує пониження його власного статусу. Мовляв, парамедики не матимуть права навіть поставити діагноз та виписати певні ліки. В нас всі лікарі, фельдшера, які виїжджають або особисто, або в складі повної бригади, всі виконують свої обов'язки, на відміну справляються своїми функціями. І в плані постановки діагнозу ми допомогу надаємо в повному обсязі. А от Володимир – фельдшер. У бригаді швидкої працює вже 7 років. Та зізнається, не дивлячись на набутий досвід, не уявляє команду без лікаря і не готовий за все відповідати самостійно. До того ж, невдоволений перспективою самостійно водити машину, хоча й має водійське посвідчення. Є відповідні водителі, які, ви самі повинні розуміти, як дивитися больного і вести баранку. Тобто, це ж теж, я вважаю, неправильно. Тобто, кожен повинен виконувати свою роботу. От в даній ситуації все, що розподілено, все, що зроблено, то система працює ідеально. Стурбовані нововведенням і водії швидких. На камеру говорити відмовляються та обурюються. Допомагати лікарям та фельдшерам вже вміють, а от повністю надавати невідкладну допомогу – ні. До того ж, називаються не своєю справою. Мовляв, одна справа – щось подати лікарю, а зовсім інша – намагатися самостійно врятувати життя. Та попри всі невдоволення, ніхто не збирається полишати роботу у швидкій допомозі. І навіть готові перевчатися, якщо не знайдеться альтернативного варіанту. Катерина Нічик, Дар'я Леневич, Open News, телеканал «Відкритий».